2016-й розпочався з тотальної декомунізації. В січні, незважаючи на протистояння, на привокзальній площі знесли пам'ятник Петровському. Трохи згодом декомунізація дісталась і назви міста. У травні Дніпропетровськ скоротили до Дніпра. Дуже добре. Так і повинно бути. А як же? Взагалі мені не дуже подобається, що перейменовується. Мабуть, тому що вже привикли до старих назв. Перший час буде якось незручно, а далі буде нормально. Наверное, просто будет привыкать сложновато, но я думаю, пройдет время и все привыкнут. Я, например, так, как было раньше, чтобы оно было, так все оставалось. У високосний рік в області народилося більше 30 тисяч дітей. Дівчаток – майже на 1500 більше. А в День міста пологові будинки Дніпра прийняли 48 малюків. За 366 днів дитячі садки розширили на 1500 місць, а ще обласним коштом відремонтували та звели 18 навчально-виховних комплексів. Також вперше за гроші області і територіальних громад побудували два сучасні дитсадки. Один із них розташувався у Слобожанському. Його удостоїв своїм візитом особисто президент України Петро Порошенко. Ремонтували не тільки садочки. Із міського бюджету витратили 330 мільйонів гривень на реставрацію доріг. Усього до ладу привели 870 тисяч квадратних метрів асфальтового полотна. Загалом по області капітального ремонту зазнали 156 доріг. Дніпропетровщині це обійшлося у 500 мільйонів гривень. Нікополь, Покров і Марганець перейшли на альтернативне опалення. Така система, на думку експертів, допоможе за 5 років зекономити на теплі 1 мільярд гривень. Усього на території області побудували 21 котельню, а ще 18 перевели на інші види опалення, переважно у школах, дитячих садках та лікарнях. 15 медичних закладів регіону отримали гуманітарну допомогу з Франції. Більша частина – це багатофункціональні ліжка та сучасне обладнання. Ще у лікарнях побільшало томографів, ангіографів, апаратів для УЗД і вентиляції легенів, які придбали за гроші області. Міська влада домовилась із турецькою компанією «Лімак» про добудову метрополітену. Підземка потроху виходить із тривалого летаргічного сну. Контролювати якість будівництва будуть представники польської інженірингової компанії ІЛФ. Взагалі, електротранспорту в цьому році депутати Дніпра приділили як ніколи багато уваги. Закупили 15 нових тролейбусів, із них два з автономним запасом ходу. У наступному році на розвиток цієї сфери із бюджету міста обіцяють виділити більше 100 мільйонів гривень. Реформа децентралізації в області, за звітами чиновників, проходить безболісно. У 2016-му дніпропетровці створили 18 об'єднаних територіальних громад. Їхні доходи виросли майже у два рази. Регіон лідирує і в розвитку електронних послуг. На порталі iGov для мешканців Дніпропетровщини зараз доступні 234 сервіси. Не виходячи з дому, люди, що мають інтернет, можуть оформлювати субсидії, реєструвати бізнес, змінювати ім'я тощо. Місто і область Новий рік зустрінуть із прийнятим бюджетом. На 17-й вже багато планів. Мер та губернатор, як і годиться, публічно планують не зупинятись на досягнутому, а тільки примножувати успіхи міста і регіону. А 9-й канал, як завжди, ловить обидвох за язика і в свою чергу обіцяє слідкувати за виконанням обіцянок. Один, два,